Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Дональд Трамп прийняв у Білому домі президента Польщі Анджея Дуду. Брюссель попередив Пекін про негативні наслідки закону про нацбезпеку в Гонконзі. Мер Сеула побоюється повернення масштабної епідемії COVID-19. У Білому домі відбулася зустріч Дональда Трампа і президента Польщі Анджея Дуди. Лідери обговорили питання співпраці двох країн, зокрема у галузі оборони. Президент Дональд Трамп прийняв у Білому домі свого колегу з Польщі, президента Анджея Дуду. Дуда став першим світовим лідером, який відвідав з офіційним візитом Вашингтон після початку пандемії. Я сподіваюся, ця зустріч стане черговим кроком у зміцненні наших відносин. Сподіваюся, що ми посилимо альянс між Польщею та Сполученими Штатами Америки. Дуже радий бути тут. Для мене це велика честь. Відверто кажучи, у нас із Польщею чудові відносини. У мене дуже хороші особисті стосунки з президентом. Він першим приїхав після початку епідемії ковід, цієї чуми, як я його називаю. Для мене честь приймати вас тут. Голова Білого Дому сказав, що сподівається найближчим часом підписати воєнну угоду з Польщею. Він також зазначив, що буде скорочувати військову присутність США в Німеччині. Ми значно скоротимо контингент у Німеччині, приблизно до 25 тисяч військовиків. Раніше у нас там було 52 тисячі, але ми будемо скорочувати кількість до 25 тисяч. Німеччина платить дуже маленьку частину від того, скільки має платити. Вона повинна платити в НАТО 2%. Нині в Німеччині служить близько 35 тисяч американських військових і ще приблизно 12 тисяч цивільних фахівців, які працюють на Міністерство оборони. Як очікується, до Польщі США направлять додатково 1000 військовослужбовців. Однак термінів передислокації військ поки не називають. У Німеччині також розташований найбільший іноземний військовий госпіталь США. У ньому працює близько 2000 військових і цивільних. Останніми роками там лікувалися тисячі солдатів, які дістали поранення у воєнних конфліктах. Європейський Союз попередив Китай про дуже серйозні наслідки в разі, якщо Пекін ухвалить у Гонконзі новий закон про національну безпеку. На думку Брюсселя, він порушує базові права, що діють в автономному регіоні. Євросоюз попередив Китай про можливі дуже негативні наслідки в разі, якщо в Гонконзі затвердять спірний закон про національну безпеку. Його Пекін планує запровадити в цьому автономному районі безпосередньо. Офіційно у Гонконзі існує форма правління за принципом «одна країна, дві системи». У регіоні тривають масові протести, бо місцеві жителі занепокоєні дедалі більшим впливом китайської компартії і бояться втратити демократичні свободи. Голова Євроради виступив відразу після відеоконференції з китайським прем'єром Лі Кеціаном і головою КНР Сі Цзіньпіном. Ми висловили наші серйозні побоювання щодо запропонованого закону про національну безпеку в Гонконзі. Ми закликали Китай дотримуватися обіцянок, які він дав людям Гонконгу і міжнародній спільноті щодо високого рівня автономії і гарантованих свобод у Гонконзі. Ухвалення Пекіном закону про національну безпеку в Гонконзі порушує основний закон і міжнародні зобов'язання Китаю. Це очевидно. Закон про нацбезпеку загрожує серйозно підірвати принцип «одна країна, дві системи», а також високий рівень автономії Гонконгу, який ми хочемо зберегти. Водночас голова адміністрації Гонконгу Кері Лам, яку звинувачують у лояльності до Пекіна, ще раз сказала, що закон нічого не порушить. Нещодавно Китай опублікував деякі деталі документа. Згідно з ним, центральна влада КНР створить у Гонконзі відділення національної безпеки, яке буде збирати і аналізувати дані розвідки, а також порушувати кримінальні справи, пов'язані з національною безпекою. Мер Сеула попередив, що в столиці кількість заражень коронавірусом може досягти сотень випадків за добу. Раніше органи охорони здоров'я Південної Кореї оголосили про початок другої хвилі епідемії COVID-19.
У Південній Кореї 22 червня зареєстрували 46 нових випадків COVID-19. 6 із них виявили в Сеулі. Мер столиці попередив, що за такої динаміки в місті незабаром можуть почати фіксувати сотні випадків зараження за добу. Якщо вірус проникне до Сеула, то проникне й в усі куточки Республіки Корея. Якщо епідемія охопить столичні райони, усі докладені зусилля виявляться марними. На думку мера, в разі погіршення ситуації, вже через місяць країну знову охопить масштабна епідемія. Тоді доведеться повернутися до суворого соціального дистанціювання. Раніше голова організації «Центр з контролю і профілактики захворювань Південної Кореї» заявила про другу хвилю заражень коронавірусом у країні. До цього фахівці прогнозували, що новий спалах почнеться восени або взимку. Наш прогноз щодо того, що влітку заражень коронавірусом стане менше, виявився невірним. Поки люди тісно спілкуються одне з одним, зараження будуть. Минулої суботи в Південній Кореї за добу виявили менш ніж 20 випадків COVID-19. Це сталося вперше за весь червень. Однак з понеділка ситуація знову погіршилася. В Україні загалом підтверджено понад 12 тисяч випадків зараження, померло 280 осіб, видужало майже 11 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я нещодавно повідомила про рекордний стрибок захворюваності на коронавірус. Він припав на 19 червня. Тоді за добу в усьому світі виявили близько 183 тисяч нових випадків зараження. Президент США підписав законопроект, який дає змогу запроваджувати санкції щодо китайських чиновників, що беруть участь у репресіях мусульман-уйгурів та інших релігійних меншин. Президент США Дональд Трамп підписав новий закон, який дає змогу запроваджувати санкції щодо китайських чиновників, залучених до управління таборами так званого перевиховання в китайському регіоні Сіньцзян. У них ув'язнено тисячі мусульман-уйгурів і представників інших етнічних та релігійних груп. Раніше Держдепартамент США оприлюднив свій щорічний звіт про міжнародну релігійну свободу. У ньому також торкнулися теми переслідування мусульман-уйгурів та інших груп. Китайська компартія тепер каже релігійним організаціям дотримуватися її керівництва і впроваджувати догми КПК у свої релігійні вчення. Тривають масові ув'язнення уйгурів у Сіньцзяні, а також репресії тибетців, буддистів, прихильників фалуньгун і християн. Закон називається «Уйгурський правозахисний політичний акт 2020». Він зобов'язує уряд США визначати, які китайські чиновники несуть відповідальність за неправомірні арешти й тортури представників меншин. Також уперше документ закликає запроваджувати санкції проти членів Політбюро КНР. Обмежувальні заходи передбачають заморожування активів, а також заборону на в'їзд до США. Також американські компанії, які працюють у Сіньцзяні, повинні будуть гарантувати, що обладнання, яке вони використовують, не було виготовлено із застосуванням примусової праці. Законопроект було схвалено обома палатами Конгресу, причому в Сенаті за нього проголосували одностайно. Китай уже пообіцяв вжити заходів у відповідь щодо США. Варто зазначити, що президент Дональд Трамп також підписав указ, згідно з яким США будуть надавати особливу підтримку міжнародним гуманітарним програмам, присвяченим релігійній свободі. Далі у випуску. Технології забезпечують дезінфекцію і дистанцію на пляжах Іспанії. Бельгійська ферма пропонує екологічні квіти. У Пакистані через карантин осіли перелітні птахи. Квіткове сафарі – нова виставка на Співочому полі в Києві. Пляжі в іспанському регіоні Коста-дель-Соль готові до курортного сезону в умовах пандемії. Низка технологічних новинок допомагає дотримуватися всіх правил гігієни. На пляжах іспанського регіону Коста-дель-Соль тепер відпочивають за новими правилами. Люди мусять тримати дистанцію і користуватися душем лише по одному. На пляжі в Малазі працівники постійно знезаражують лавки та інші поверхні.
Вбиральні тут переобладнали. На входах встановлено автоматичні дозатори з дезінфікувальним засобом. Руками не треба торкатися ні до зливного бачка, ні до крана. Після кожного відвідування вмикаються ультрафіолетові лампи, які знезаражують приміщення. Правда, процедура дезінфекції триває 15 хвилин. Але гадаю, що в цей період нашого життя безпека значно важливіша, ніж час очікування. У Міхасі уздовж узбережжя літає дрон. Він допомагає стежити, щоби пляж не переповнився. Дрон фотографує пляж, а штучний інтелект у режимі реального часу підраховує, скільки людей припадає на квадратний метр і визначає пропускну здатність на цьому пляжі. Потім людина, перш ніж піти на пляж, може дізнатися на вебсайті мерії про його наповненість і вирішити, який обрати. Дрон також обладнано гучномовцем, який сповіщає відпочивальників про правила безпеки. Автономна спільнота «Андалусія», до якої входить «Коста дель Соль», найняла на роботу 3 тисячі пляжних патрульних. Вони стежать за тим, щоб берегові зони не були переповненими, а також за дотриманням заходів безпеки. У разі інциденту ми зателефонуємо поліції за номером 112. Наше завдання – просто повідомити. За наступні 3 місяці влада Андалусії витратить 24 мільйони євро на моніторинг пляжів. Їхня протяжність – 800 кілометрів. Екоферма в Брюсселі, яка раніше вирощувала овочі, тепер пропонує і квіти. Але не екзотичні, а місцеві сорти, які приваблюють комах-запилювачів. Мак, ешольція, ліхні скорончасти, жоржина, цибуля голландська, трави й комахи. Усе це розмаїття нібито малює чарівний природний пейзаж на фермі, що розташована неподалік від Брюсселя. Вона спеціалізується на вирощуванні еко-овочів, однак нещодавно відвела місце і для квітів. Причому усі вони не екзотичні, ростуть у Бельгії та сусідніх країнах. І висаджують їх не в теплиці, а у відкритий ґрунт, тобто цвітуть вони лише у певний сезон. Ця ферма називається Cycle Farm. Тут спробували створити завершену екосистему, яка приваблювала б комах-запилювачів. Я висаджую свої рослини залежно від сезону їхнього цвітіння. Я не саджаю їх тоді, коли вони не зможуть цвісти. Маємо доступ до теплиць. Там ми вирощуємо розсаду. Це допомагає. Але теплиці не опалювані. Тобто ми працюємо за сезонним графіком. Клієнти приходять на ферму і самостійно зрізають квіти. Вони можуть зробити букет будь-якого розміру. Потім його треба виміряти за допомогою спеціальних отворів. Від його величини залежить вартість – від 3 до 20 євро. Гроші кладуть у спеціально встановлений ящик. Я обожнюю цей проект, який ґрунтується на довірі. У наш час це дуже важливо. Це місце просто чудове. Я приходжу сюди, щоб створити букет чи зібрати овочі. І мені дуже подобається процес, як медитація. На фермі не використовують пестициди, овочі теж вирощують сезонно. Підприємство обслуговує 110 клієнтів. Вони щорічно платять від 320 до 400 євро за людину. Потім можуть приходити в будь-який день і збирати потрібну кількість овочів. Обмеження на обсяг встановлюють лише в тому разі, якщо врожай якогось продукту невеликий. Загалом тут вирощують 60 різних видів овочів. Останнім часом у Бельгії набувають популярності міські ферми. Їх часто облаштовують на балконах чи дахах будинків. Колишній болівійський маркетолог рятує від голоду бездомних собак у Ла-Пасі. Під час карантину його чотирилапі друзі стали ще вразливішими. Болівієць Фернандо Кушнер разом із помічником щодня обходить вулиці Ла-Паса в пошуках безпритульних собак. Під час карантину цим чотирилапим прожити ще важче. Фернандо дарує їм увагу і рятує від голоду. Щодня в різних кварталах отримують допомогу приблизно 2000 собак. За час карантину ми роздали понад 1 800 000 порцій їжі. Фернандо – колишній маркетолог. 5 років тому повернувся з-за кордону і присвятив життя порятунку бездомних собак. Використовуючи професійні знання, болівієць розробив план допомоги тваринам. Благодійну кампанію підтримали 3 ресторани Ла-Паса.
Співробітники цих закладів щодня віддавали м'ясні відходи для вуличних тварин. Однак під час карантину ресторани зачинені і допомагати не можуть. А ось нужденних навпаки додалося. Під час карантину кинутих собак стало набагато більше і вже одного мішка з їжею недостатньо. Потрібно 3-4, навіть 6 великих мішків на день, щоб прогодувати бездомних собак. Жалісливий маркетолог оформив перепустку, щоб виходити з дому під час ізоляції. Щодня він встає о 5 ранку і зі своєю командою вирушає годувати собак. За тиждень Фернандо проїжджає на мікроавтобусі понад 150 кілометрів. На бензин витрачає $380 на місяць. Зараз болівієць із радістю помічає, що деякі жителі Ла-Паса теж залишають їжу і воду для вуличних тварин. До карантину Фернандо підшукував своїм підопічним господарів. Він мріє знайти гроші на те, щоб стерилізувати всіх безпритульних собак у Ла-Пасі. Кубинська бабуся зробила захисне вбрання від коронавірусу – картонний будинок і одягає його, виходячи на вулицю. Та все ж для неї головне не заходи безпеки, а можливість розвеселити людей. Відтоді, як коронавірус досяг Куби, у передмісті Гавани часто можна побачити ось таку бабусю у картонному будинку. Саморобна хатинка має вікна, дах і намальовані двері. Отвір спереду відкриває огляд, а у віконечка з боків можна просунути руки. 82-річна Фарідія Рохас мала три причини змайструвати такий будинок. По-перше, якщо я хворію безсимптомно, то можу убезпечити людей довкола. Якщо ж інші хворіють, то захищу себе. А третя причина в тому, що в умовах цієї пандемії, постійного стресу і занепокоєння, люди сміються. Їм весело дивитися на мій маленький будинок. Усмішки людей викликає дотепний напис «Я вдома, а ти?». Так бабуся винахідливо відповіла на заклик влади сидіти в чотирьох стінах. Я так і сказала поліціянту, я вдома, а ти? Він просто розсміявся, потім сфотографував мене і сказав, що покаже фото маленькій дочці. Літня кубинка живе одна. Чоловік помер, а 4 дочки давно переїхали до США. Фарідія змушена сама ходити по покупки, бо розраховувати більше нема на кого. Тому бабуся будинок періодично з'являється у пекарні, на базарі чи біля газетного кіоску. Мені подобається ця ідея. Для літньої людини це чудово, та й іншим підійде. Ідеш по покупки, але залишаєшся вдома. Дуже мило. Я теж хочу таке зробити. Прямо зараз йду по коробки. Це чудово. Ти в будинку і захищений. Прекрасно. Фарідія – колишня медсестра і за потреби робить уколи сусідам. Куба майже не постраждала від епідемії. І бабуся вважає, що головне призначення її картонного будинку – дарувати людям гарний настрій. Канадські любителі йоги після кількох місяців онлайн-занять змогли зустрітися на одному майданчику. Для них підготували індивідуальні прозорі куполи, де вони й виконали вправи. Шанувальники йоги в Торонто тепер можуть займатися не лише через інтернет, адже з'явилася можливість робити вправи разом на одному майданчику. Для них підготували прозорі куполи, які забезпечують соціальне дистанціювання. Ці куполи чудові, бо зверху я бачила всіх своїх учнів. Хоча я могла би підійти до будь-кого, щоб поправити рухи, але вельми добре встановлювати такий незримий зв'язок із людьми, які перебувають під куполами. Це було чудово. Під час карантину я сумувала за такою можливістю. На вигляд усе приємно і естетично. Для занять йогою встановили 50 куполів. Висота прозорої півсфери – 2 метри, діаметр – понад 3,5 метри. Після кожного тренування куполи дезінфікують. Дайвери в Арабському Еміраті Фуджейра відновлюють кораловий риф. Вони садять коралові гілочки на дні затоки Омана. В Оманській затоці біля берегів Емірату Ель-Фуджейра дайвери старанно розміщують на морському дні корали. У майбутньому вони мають розростися і утворити величезний риф замість того, який майже зник.
Через півроку можна буде помітити різницю між початковим розміром корала і тим, яким він став. Уже буде видно зростання, і воно триватиме. Проект підтримує уряд ОАЕ і влада Ель-Фуджайри. Міністерство довкілля Емірату видає дайверам корали, взяті в іншому місці. Потім помічені зразки висаджують на морському дні. Торік дайвери розмістили 9 тисяч коралів на 600 квадратних метрах. За наступні 5 років вони посадять 1,5 мільйона коралових гілочок на площі 300 тисяч квадратних метрів уздовж узбережжя Ель-Фуджайри. Ми відновлюємо систему коралових рифів, які створюють середовище проживання для риби, зокрема для рідкісних видів, і допомагають збільшити біорізноманіття. Вони також сприятимуть розвитку дайвінг-туризму. Ще одне завдання коралових рифів – захищати узбережжя від ерозії. Однак, за словами фахівців, пересаджені корали почнуть рости швидше лише через 10-15 років. Мене багато часу, перш ніж буде помітно ефект у відновленні коралового рифу. І якщо відповідальні особи підтримують цю програму і дадуть людям можливість кілька років брати в ній участь, то, гадаю, буде надія. Емірат Фуджайра приваблює туристів піщаними пляжами і мальовничими місцями для підводного плавання. У Пакистані цього року затрималися перелітні птахи. Фахівці називають кілька причин такого явища. Перелітні птахи цього року не поспішають покидати водноболотні угіддя Пакистану. Зазвичай вони зупиняються тут на короткий відпочинок, коли летять із Сибіру до Індії. Пакистанський фотограф-натураліст Ахмер Алі Різві спостерігає за пернатими вже багато років. Цього року птахи загостювалися, можливо, тому що їх майже не турбують через повсюдний карантин. У провінції Сінд цього року нарахували майже 750 тисяч перелітних птахів. Торік їх було втричі менше. Співробітник департаменту дикої природи Сінду не може пояснити, чому птахів побільшало. Однак розуміє, що затриматися в Пакистані пернатим дав змогу карантин. Зараз багато хто каже, що під час карантину дикі тварини полегшено зіткнули. Я вкажу на дві зміни. Коли на внутрішніх ринках процвітає незаконна торгівля, нелегальні мисливці ловлять птахів у лісі й продають їх. Зараз немає ні того, ні іншого. У Сінді є понад 33 заповідники, а також національний парк, у якому мешкає більш як 300 видів птахів. Щороку фахівці спостерігають за пернатими на 40% водно-болотних угідь провінції. Вони підраховують кількість птахів і відстежують маршрути міграції. Зазвичай у Пакистані зупиняються на відпочинок пелікани, журавлі, крижні, кулики та інші пернаті. На австралійському острові Тасманія ентузіасти відновлюють місцеву залізницю, яка колись возила туристів в історичне минуле регіону. Подивімося. Джеймс Шах у 12-річному віці вперше проїхався залізницею Іда Бей на півночі австралійського острова Тасманія. А до 16 років я вже водив поїзд із 80 пасажирами до кінця шляху й назад. Тепер, через понад 40 років, Джеймс увійшов до групи ентузіастів, які хочуть відновити залізницю і знову пустити по ній поїзди. Ми й копійки не просимо в уряду. Використовуючи власні ресурси, ми назбирали достатньо коштів, щоб відновити третину шляхів до стандартів надання сертифіката безпеки. Тож, якщо отримаємо дозвіл, то вже наступного літа зможемо возити невеликі екскурсії. Спочатку вузьку колійку будували, щоб транспортувати вапняк. Двогодинний маршрут проходить через місця, які розповідають про історію аборигенів, французьких поселенців, а також місцеву промисловість. Зазвичай ми зупинялися тут. Люди виходили і насолоджувалися прогулянкою пляжем. Потім ми розвертали поїзд і поверталися з історичного минулого всього дня. По залізниці можна вивчити історію Тасманії.
Із середини 70-х років залізницею возили туристів. Однак колишній власник не зміг підтримувати шляхи в належному стані. У 2018 році залізниця втратила сертифікат безпеки і потяги зупинилися. А у 2019-му закінчився термін оренди. Тепер же волонтери хочуть управляти дорогою за допомогою неприбуткової організації. Тобто весь дохід від екскурсій планують направляти на експлуатаційні витрати і ремонт. Це також дасть змогу одержувати від уряду гранти на збереження старовинної дороги. Гонконгці готують традиційну китайську страву дзунзи до фестивалю човнів драконів. Село Вантхойшань залишилося єдиним місцем у Гонконзі, де для цього використовують дров'яну піч. Чун Юньфань, як і в давнину, готує дзунзи на дров'яній печі. Уважається, що в Гонконзі, крім неї, ніхто не зберіг цю традицію. Жінка живе в селі Вантхойшань у гонконгському районі Юньлон. Зараз спекотна пора року і, гадаю, мало хто бажає готувати таким традиційним способом. Я й далі так роблю лише тому, що це сімейна традиція. Дзунзи – страва китайської кухні. Її роблять із клейкого рису з начинкою, загорнутого в лист бамбука. Таке частування зазвичай готують до свята човнів драконів. Юньфань починає загортати рисову начинку в листя за кілька тижнів до фестивалю, бо процес трудомісткий. Напівфабрикат зберігає в холодильнику, а перед святом варить дзунзи на печі. Багато ресторанів Гонконгу подають цю традиційну страву, але готують її на звичайній плиті. Коли готуєш цю страву з рису на дров'яній печі, смак значно ліпший, оскільки внизу горить вогонь, смакові якості інгредієнтів зберігаються. А під час варіння на газовій плиті справжній аромат цунцзи втрачається. Свято човнів драконів або Дуань-У відзначають як пам'ять про знаменитого китайського поета Цюй Юаня. Він жив у царстві Чу в період міжцарських воєн. Патріотичний китаєць попереджав правителя про войовничість царства Цінь та марно. Коли грізний сусід захопив столицю, поет у відчаї кинувся у річку і потонув. Місцеві жителі почали кидати у воду рис, щоб відвернути рибу і річкового дракона, а самі тим часом шукали тіло улюбленого поета. Так зародилася традиція перегонів човнів драконів і приготування дзунзи. В італійських містах після місяців карантину знову відкрилися музеї. Зокрема, нову унікальну виставку із сотнями артефактів пропонує археологічний музей у Неаполі. Італійським музеям знову дозволили відкритися після карантину. Зокрема, відчинив свої двері Національний археологічний музей у Неаполі. Він підготував нову виставку, яка розповідає про таємниці етруської цивілізації. Це був давній народ, який передував римлянам. На нього дуже вплинула грецька цивілізація. Загалом виставлено на огляд 600 експонатів. Серед них прикрашені вази, глеки та статуї, створені в 10 столітті до нашої ери і пізніше. 200 артефактів показали публіці вперше. Виставку розділено на дві частини. Експонати етруської цивілізації, які всередині 18 століття в області Кампанія знаходила інтелігенція, а також артефакти, які знайдено в 19 і 20 століттях під час розкопок, що проводила влада. Вони доводять, що 12 міст держав у регіоні Кампанія дійсно існували. Виставка охоплює приблизно 6 століть з 10 по 4 століття до нашої ери. Вона також включає всі знахідки з гробниці Бернардіні да Палестрина, одного з найбагатших та найвідоміших місць поховання тієї епохи. Вона розповідає про культурну еліту, яка брала найкращі дари ремесел того часу в Середземномор'ї і використовувала ці предмети спочатку під час банкетів і великих зібрань, а потім клала їх у могили. Виставка триватиме до 31 травня наступного року. Слони, жирафи, леви і кенгуру з трави і море квітів. На Співочому полі в Києві проходить виставка «Квіткове сафарі». Подивімося. Дикі тварини в натуральну величину. На Співочому полі в Києві відкрилася виставка, на якій головними героями стали представники південної півкулі – слони, жирафи, леви, кенгуру та інші.
Експозиція під назвою «Квіткове сафарі» складається з більш як 30 експонатів. За словами організаторів, в оточенні таких квіткових тварин дійсно поринаєш в атмосферу справжнього сафарі. Основа скульптур – металевий каркас. Обшиті вони штучною травою, яка не вигоряє на сонці. І, звичайно, навколо море квітів. Їх загалом більше, ніж 200 тисяч – петунії, сульфінії, портулак, турецька гвоздика тощо. Не забули тут і про карантинні заходи. Відвідувачів просять надягати захисні маски, а на вході вимірюють температуру. До слова, людей поки небагато. Виставка триватиме до 26 липня. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре, побачимось за тиждень.